це для Миколаєва дуже добре свято. Для Миколаєва це традиція кожен рік. Це для Миколаєва таке свято, що... А ти бачиш, що ми Миколаївський театр «Ляльок», ми з дітками працюємо. І нам дуже приємно, що сьогодні зібрались навіть батьки з колясочками. І сьогодні таке свято веселе і радісне. І ми запрошуємо всіх на це свято. А це наша україночка. У нас вистава є для дорослих «Ханума». І вона там в нашому фіналі виходить, танцює, співає. Це вражає уяву, це найкраще, що зі мною ставалося в житті. Мені більше все подобається, що це все додає радість дітям. І діти вони посміхаються. Персонаж Єгу-Поп, це папуга, з вистави «В країні кривих дзеркал». Ну, такий жадібний до усього, боязливий характер. Він, ну, як бачите, по короні король цієї країни, от, і керує своїми підданими. І все хоче, щоб було по його. Я шаг назад, а ви вперед. Раз, два, три, раз, два, три. А тепер наоборот. Ви назад, а я вперед. Ідем задом наперед. Раз... Я нуф-нуф. Він інтересний. Интересный. Ну что, там, конечно, немножко мало слов, и мне меньше всего слов говорить. Ну, больше всего смеются над меня. Деньги